Наземний безпілотник, що може підняти до 200 кілограмів, розробив студент у Вінниці. Це універсальна дистанційно керована платформа на гусеничному шасі. Безпілотник можна застосовувати і для перевезення боєкомплекту, і для евакуації поранених. Як працює розробка, покажуть мої колеги. Швидкий, маневрений і здатен витримати людську вагу. Цей прототип наземного безпілотника розробив вінницький студент Михайло Бондарчук. Хлопець мріяв створити робота, що допоможе нашим оборонцям на фронті. Нашій армії фактично не поставлено на озброєння жодного наземного серійного безпілотника. І звідси виникла ідея. Насправді, наземні безпілотники можуть мати вкрай широкий спектр застосування. Це можуть бути як і невеликі для здійснення розмінування, так і повноцінно керовані. Дистанційно керовані танки гусеничні. Цей робот, каже Михайло, міг би доставляти вантажі і навіть рятувати життя поранених на передовій. Дана платформа призначена для перевезення вантажу. Військових цілей це може бути боєкомплект якийсь. Також є можливість перевезення поранених, тобто на цю платформу будуть закріплені ноші. Ми заявляємо грузопідємність близько 200 кілограм, хоча по факту були такі стрес-тести, коли на нього вставало 5-6 людей. Швидкість робота 10 кілометрів за годину, та вона може сягати і 30, а запас ходу на акумуляторі до 25 кілометрів. Але зважаючи на обмежений радіус дії всіх наземних безпілотників, тобто це буде складати 1 кілометр, якщо ми керуємо з пульта, і 3 кілометри, якщо це виносна антена з повноцінної наземної станції керування, то тоді радіус дії може збільшитись до 3 кілометрів. Керована платформа на гусеничному шасі. Механічну частину хлопець майстрував сам. З електронною йому допомагали викладачі. По часу планування зайняло до першого прототипу близько 2-3 тижнів. Надалі це було дуже багато переробок, щоб повноцінно запустити, і він виконував свою якусь мінімальну функцію. Це було ще декілька місяців. Переваги робота вже оцінили, каже керівник вишу. У нас є два наших доценти, чоловік, дружина, які з 14 року на війні. Потім вони повернулися і з перших днів повномасштабної війни вони знову там. І вони приїздили сюди і почали розповідати, що їм потрібно. І коли ми показали цю розробку, вони були в захваті. Тобто вони сказали, що це те, що на сьогодні дуже потрібно. Михайло навчається на інженера. Хлопець мріє, щоб його прототип наземного безпілотника оцінили та поставили на серійне виробництво. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.